Національна символіка на муніципальних установах. Упродовж 3 днів на фасадах комунальних підприємств та бюджетних закладів з'являться синьо-жовті прапори. А ще символіка Європейського Союзу. Принаймні, на цьому наполягає Івано-Франківська мерія. У такий спосіб місто продемонструє власну європейськість. Відтак, національні стяги замайорять на входах до лікарень та шкіл комунальних підприємств. Аби одягнути все місто в синьо-жовті кольори, секретар міськради Микола Вітенко запропонував долучити до такої ініціативи приватну. Бізнес. Було написаний певний лист від міського голови, яким ви звертаєтесь до підприємців з проханням, щоб вони вивісили оці стяги нашої держави. Степан Іванович проконтролював, хто протягом неділі вивісить ці стяги, а хто не вивісить, щоб ви дали перелік оцих підприємств. До них буде відповідне ставлення. Змушувати приватних підприємців вивішувати національну чи будь-яку іншу символіку не варто, адже це суперечить чинному законодавству. За нинішніх обставин мають домінувати моральні і патріотичні почуття. Бізнес сам має визначити свою позицію. Однак в мерії підготують відповідні рекомендаційні листи. По бюджетникам, по тим, хто нам безпосередньо підпорядковується, це є доручення без жодних там рекомендаційних речей і так далі. Що стосується підприємців, і що стосується інших організацій, це не тільки підприємці, а і підприємства так званого основного кола і інші установи, то ми такі листи направимо за моїм підписом. На знак солідарності із столичними мітингувальниками новорічну ялинку в Івано-Франківську не встановлюватимуть до новорічно-різдвяних свят, прикрасять усі ялинки, що ростуть в середмісті. Ми зараз через управління департамент комунального господарства закупимо стрічок, достатню кількість, достатньо метрів. Молоді люди з дітьми, там, хто хоче, долучайтеся, виготовлять банти українські. І ми цими бантами прикрасимо і наші ялинки в центральній частині міста, і всю 100-метрівку. От так. Задекларувати європейськість Івано-Франківська треба не лише розмаєм національних стягів, переконані міські чиновники. Повсякчас це необхідно демонструвати культурою поведінки місцевої громади та ввічливим ставленням один до одного. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.